Бібліотеки Олександрії продовжують працювати у воєнний час. Щодня проводять різноманітні заходи, зокрема майстер-класи. Відвідувачі опановують різні техніки і виготовляють поробки. А в нас є стрічка святична і в нас є брошка, сердечко. Всі вироби мають патріотичне спрямування, чи то імбірний пряник, чи закладка для книжки. Ми плануємо сьогодні робити закладку книжкову патріотичну. Загалом від мало до велика ми збираємо всіх бажаючих. Це буде дуже гарна дрібничка така, як на подарунок, так і власне для тих, хто любить читати. Відвідувачі вже навчилися виготовляти ляльку-мутанку, патріотичну брошку, на черзі розпис, аквагрим та іграшка-антистрес. І готуємо заготовочки. Дітки будуть робити чубчик і розмальовувати. З початку війни у бібліотеках плетуть маскувальні сітки. Скільки вже виготовили – секрет. Матеріали приносять олександрійці, а до плетіння долучаються переселенці і музиканти. І уроки проводимо вдома дистанційно. Бібліотеки збирають допомогу на фронт, приймають вимушено переміщених осіб і продовжують прививати відвідувачам любов до книги. 23 березня, по 1 квітня в Україні зазвичай проводиться Всеукраїнський тиждень дитячого читання. І в цьому році він проходить під гаслом «Нація, яка читає, непереможна». І тому ми запрошуємо всіх гостей, всіх олександрійських дітей, запрошуємо до нас в наші бібліотеки олександрійські, в Центральну міську бібліотеку для дітей на щоденні заходи в підтримку читання, книги, в підтримку нашої армії. Проводять у бібліотеках і розважальні заходи, аби відволікти маленьких читачів від воєнних реалій. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.